нарешті в Харкові. Поліція з собакою обнюхували мій рюкзак. На мені буде 20 кілограмів. Голодними затома не залишимося. Хорошо. Ні, не хорошо. Настя вже трохи втомилась. Щось мені вже жарко. А ми приїхали в Фетхі. Перші наші метри ми зробили не в правильному напрямку. Настя вперше пробує айран. Ти вмієш дивувати, Сережа. I love you, Настя. Покинь мене тут і дай мені померти. Щось ми вже трошки підубилися всі. Всім доброї ночі. Ми починаємо наші пригоди. Сьогодні 2 травня, 11 вечора, і ми сідаємо на такий дішманський потяг Хмельницький-Лисичанськ і їдемо до Харкова. Нічку в потязі, і далі у нас місце зустрічі в Харкові, ну і далі буде. Наша задача зараз просто заселитися, влягтися та й прокинутися зранку. Всім доброго ранку! Ми нарешті в Харкові. Зараз 8 година ранку, без 5. Холодно, дощ. Класно, свіже, тому що у потязі було настільки спекотно, що я просто вже зварився. Ну, спалось так собі. Я, знаєте, зрадів, що в нашому відсіку були дівчина і жіночка. Але жіночка так храпу давала. Вона навіть коли не храпіла, вона так дихала голосно, що ну, це було неможливо спати. Тому ми, звичайно, трошечки пом'ятенькі, але нічого. Вже зараз на метро доїдемо до Марії з Андрієм. І там будемо відпочивати. Ще є час перед нашим літаком. Харків зустрів нас тим, що поліція з собакою обнюхували мій рюкзак, шукаючи там якісь вибухові, мабуть, пристрої або наркотичні речовини. Ти підозріло виглядаєш. Саме так виглядають терористи і наркодилери. Ми вже майже цілий день проводимо тут у Харкові на квартирі. Тут бачите такий розгордіяж. Всі збираються до походу, ще рюкзаки не зібрані, невідомо, як ми це все будемо. Це Андрій, який відповідає за багато чого, наприклад, за всю цю їжу він тут понаскладав. Якось ми це маємо розмістити, хоча місця в рюкзаку вже майже немає. Нема вже часу щось змінювати, тому вже ми в поході подивимося, наскільки все гарно сплановано. Ви бачили цю схему харчування? Це схема це харчування, да, різнокольорова така. Ще в нас буде такий фільтр для води, щоб можна було пити з калюжі. І такий топор, якщо раптом нам доведеться від когось захищатись, від ведмедів, там ходять різні. Ось такий фільтр. Як він працює, ми покажемо. Думаю, що покажемо. Це ми ще сьогодні фасували от какао, цукор, сіль. До речі, солі більше, ніж цукру. Тому що у нас будуть всякі смаколики солодкі. Дуже цікавий квест. Поділи пакет з їжею на 4 рівномірних пакети. І не зовсім рівномірних, в нас буде більше, а у вас буде менше. Розділили ми їжу по пакетам, показуємо. Це кому пакет? Це Настя. 2,20, 2,40, ну так. Це тобі. Це мені. 2,100, 20, 115. Це Марійки. 4,280. І у нас є перший побідітель. Можна я зараз з'їм? І 5,100 грам у Андрія. 5,200. Ми з Настю вже спакували свої рюкзаки. Зараз будемо робити шоу «Зважені та щасливі». Давай, зважуємо, дивимося. Тут вже вся їжа, всі речі. Все-все-все вже, майже тільки все. Тільки хутка. 11,5 кілограмів. А твій місяця не піднімає. У мене тут все, звичайно, набагато важче. 15,6, 15,7. Ну, ми очікували, що буде більше. Ти казав, що буде десь 18. Це 15,7 основний рюкзак. Частину своїх речей я вже відстібнув клапан і перетворив його на такий маленький рюкзачок, ручна поклажа. 2 кілограма і 200 грамів. 18 кілограмів приблизно, 20 рюкзака. І ще в мене фотик з камерами. Ну, чисто фотик. Теж 2 кілограма. Ітого на мені буде 20 кілограмів висіти. Пішов один легкоход, похід легкоходний. Насправді, ну, проблема в тому, що похід достатньо довгий, це 10
11 ходових днів, і ми затарилися їжею. Ну, сподіваємось, що з кожним днем все буде легше і легше нести ці рюкзаки без їжі. Головне, ми зато ми не залишимося. Це для мене головне. Я найбільший мій страх померти голодною смертю. Не знаю, що це від предків, мабуть, які там голодовку були. Доброї ночі. Зараз приблизно перша година ночі. Ми доїхали до аеропорту. Дивіться, всі вже з рюкзаками, такі намахані, ще повні сил. Але трошечки хочеться спати вже, звичайно. Ми зараз будемо вже проходити, я так думаю, в зал очікування, і там вже можна трохи розслабитися. Я на хвилиночку три ночі до цього не спала. І зараз у нас теж всю ніч перельоти. Але півдня спала. Декілька годин півдня не треба. Чи скільки? Не знаю, скільки спала, але трошки покемарила, хоч легше стало. От, бачите, ці чохли, про які я розказував в відео про наше спорядження, як це працює. Ми просто повністю ховаємо туди свої рюкзаки, затягуємо акуратненько, тут є ручечки, і вже можна не сильно переживати за їх стан під час подорожі в багажних відсіках. Марія з Андрієм пішли обмотувати свої рюкзаки плівкою харчовою. У нас такий буде захист. Без 15:03 ночі, і ми вже зараз будемо сідати в літак. Дуже хочеться спати. Пройшли контроль, все добре, без будь-яких проблем. Як? Кул? Хорошо? Хорошо. Хорошо? Ні, не хорошо. Мені не вдається зазвичай спати в літаках, і я вже в передчутті, в якому я стані, прилечу. Я відчуваю, що сьогодні тобі вдасться. Ну, вперше в житті. Я це щиро надіюсь. Ми вже в літачку. Третя година ночі, зараз вже будемо злітати, і там нам 2 години і 20 хвилин приблизно до Стамбулу. У нас ще буде пересадочка нічна. Я вже чекаю, коли ми взлетимо і поспати хоч трохи. Я не взяла подушку. Ну, в тебе куртку скручу під шию. Настя вже трохи втомилась, застібає фліску з курткою. Я зрозуміла, що це проблема тільки тому, що там зажувало замок, я не змогла його застібнути до кінця. Дякую. Та дивись, голубе до голубого, а рожеве до рожевого. Це просто божий дар, якщо людина може спати в літаках. Ти спала? Подивись трохи на ці червоні очі. Я тільки закрив очі, вона мене вже туркає, типу, все, вставай, прилетіли. А ви як? Марія поспала, спала, ні? Як суслік. Ну, Андрій, нормально. Ми ще не взлетіли, він вже все. Ми вже успішно вийшли з одного літака, пройшли контроль, перейшли в зал очікування, і у нас через декілька годин виліт в Даламан. Тут тільки така історія трапилася на контролі. Я ж в свою ручну поклажу поклав, знаєте що? Я його забив повністю їжею, а точніше оцими абджерками. Абджерок я набрав, в мене цілий кілограм отакого м'яса, яловичина, свинина, і я не хотів її здавати багаж, тому що там повітря всередині пакетиків, і воно може полопатися. Якщо воно лопне, то його потім вже їсти не бажано, тому що там все герметична упаковка. Ну, коротше, вирішив я все це зберегти і пронести в ручні поклажі. Ну, так от турки любопитні побачили це і давай мене допитувати, що це таке. Я їм довго пояснював, що це м'ясо. Вони потім роздивилися, що там є такі маленькі біленькі штучки. Ну, думали, може, наркота якась. Кажуть, що це таке?
є, це сіль? Кажу, ні, це не сіль. Типу, а що, спеції, соус? Кажу, ні, це не соус. Я кажу, це така технологія, ну, щоб типу, поглинало волово. Вони навіть розпакували один, роздивлялися, там знову ж таки мацали, такі, так. В результаті вони все ж таки мене пропустили. Тому в зв'язку з цим я зараз буду унічтажати хоча б частину цього провіанту. Ну, насправді, я і так планував унічтожити, тому що ми вже голодні. Трошки. А Настя унічтажає снікер, кава, діла. Ой, я дуже таке люблю. Ми тим часом піднімаємось вже в другий літак. Ми летимо компанією Pegasus. Чуть не впав. Якщо комусь цікаво, скільки коштували квитки, ми їх купували десь на Новий рік. Тобто десь 5 місяців тому, і коштували вони в дві сторони десь $200. Біля 5 тисяч гривень. Це в одну сторону і в другу, через Стамбул. Ми припаркувалися в аеропорту Даламан. Я, до речі, тут був поблизу. Тут знаходиться готель Дермамаріс. Я коли був перший раз в Туреччині, то я був в тому готелі і дивився, як літачки сідають на злітну смугу. Якщо не бачили це відео, можете подивіться. Отут лінк. Ну, а взагалі це вже мій четвертий візит в Туреччини. А от для Насті це перший раз, уявіть собі. Але це моя 13-та країна. Ну і зараз ідемо дивитися, чи приїхали наші рюкзаки з Харкова, тому що ми їх в Стамбулі не бачили. Вони одразу мали перепочивати з одного літака в інший. Трохи похвилювались, тому що наші багажі чомусь на іншу стрічку виїхали. Я їх вже всіх зловив. Як бачите, доїхало все ціле. А це наше з Настею. Нормально, ці чохли справилися зі своїм обов'язком, здається. Нічого не порвано, все хорошо. Аеропорт Даламан такий достатньо пустельний. Тут майже, ну, duty free є, але я розраховував побачити тут банкомати, зняти гроші. Але тут є тільки money exchange, тобто можна привезені налічні гроші обміняти на турецькі ліри. Щас мені вже жарко. То ми зараз обміняли трохи грошей і будемо шукати автобус. Нам треба доїхати до Фетхія. Все ж таки банкоматів тут ціла купа, треба просто вийти на вулицю. І тут самі різні банки, я просто навіть не знаю, в якому вибрав той, який мені сподобався найбільше, зняв там 600 лір. Навіть не знаю, яка там комісія, ну буде сюрпризом. Ми чекали автобус не дуже довго, хвилин, може, 30, і ще десь 30 сидимо в автобусі, чекаємо, коли він поїде. Квиток до Фетхії коштує 17,50 лір. А ми приїхали в Фетхії, рівно годину на автобусі від Даламана. І оце місцевий автовокзал. Зараз будемо розбиратись, куди нам іти. Настя трошки зігрілася вже, хоча зігрілась. Поки що свою пліску не знімає. Я зараз зніму, ну, мені здається, в сорочці саме то буде. І я поспала на кінець-то на цих упаковках пухнастих з м'ясом, я на кінець поспала. Ми купили, точніше Андрій купив сім-карту Turkcell. З інтернетом буде вриватись тепер в соцсетях, там все таке постить. Пройшлись через місто, купили батони, купили айран, купили води трошки. І дійшли до ще одного автовокзалу, з якого зараз поїдемо до Олюденіза. Щось там 6 чи чимось лір коштує. Не 25? Ні, 6. Ми як царі їдемо одні в маршрутці. Ми все-таки вирішили їхати не до Олюденіз, а до початку Літійської стежки. Вони знають, де нас висадити. Коштує це щось там 4 ліри з чимось. 17-4. Доволі комфортний перевізник. Рівно без 15:03 і ми нарешті дісталися початку Літійського шляху, бо вже трошки засиділися. Сьогодні ми такі трохи втомлені, не дуже розвесілі, тому що всім нам хочеться спати, їсти, лежати і, ну, дуже складно нічні всі ці перельоти. А зараз почнемо наш шлях от з підйому в ту горку.
чудово. Перші наші метри ми зробили не в правильному напрямку. Піднялись нагору, зрозуміли, що нам не туди. І повертаємося назад. Нам ось кудись, ось туди, до тієї гори. Серйозно? Ну, не на саму гору, там десь внизу, мабуть, під горою. Це наш перший тривал. Ми навіть використовуємо вперше оці підпопники. Настя продемонструє. Яким боком його? Ну, я не знаю. Я зробив зеленим ззовні. М'якеньким до попи, плюс, щоб цей ремінець не терся об камінці. Андрій, що у нас сьогодні в меню? В меню ходнічок, сосиски чи колбаски, мисливські. Айранчик отам лежить. Айранчик. І хліб. І хліб. І все? А на ньому так м'якенько сидіть. Не мучо з густо. Вибачте. А що, ми приїхали сюди віддихати і худіть. У нас фітнес-трек. Ви заміряли вашу стартову вагу до виходу? Я так. Настя вперше пробує айран. Давай. За наш похід, до дна. Угу. Будемо. Так. Ну, сироватка на смак, не знаю, мені що ж. Не любітеля, скажімо так. Все, ми трошки перекусили і йдемо далі в наш шлях. Настя, перші кроки з палками, бачите, як старається, тренується. Ой, поки що вони більше заважають. Я їй показав, як треба, але вони ж поки що не дуже виходить. Я почуваю дурачков. От вони ворота на Лікійську стежку. Тут вже багато туристів. Тусуються, фоткаються, підемо і ми фоткатись. Це українські? Да. Рідна мова чутно. Подивіться, які тут краєвиди. З цього боку пляжі, море. Тут такі відвісні скали. По такій красі ми чапаємо кудись вгору. Try to get his number, I'm so nervous that I'm losing grip of myself. My body's giving up on me, 'cause I don't know what to do with my fingertips. I am not speaking English. Okay. You are understand? Yes. The shikiri darim. Ти вмієш дивувати, Сережа. Ну, нас пригостили смаколиками. Це як мило. А ось такі тут джерела води. Ну, прямо скажемо, пити її не дуже хочеться. Але у нас є фільтр для води. Мені здається, що він навіть з такою водою може справитись. Але, мабуть, ми все одно її не будемо зараз тут набирати. Silence is haunting this room every night.
Настя, це все для тебе. Дякую, підготувався до мого приїзду. I love you, Настя. Та-ра-ра-ра-ра-та-ра-ра-ра-ра. Це кози. І он ще, бачиш? А от ще один колодязь. Ні, ми до відео знімати не будемо. Що там? Пляшка якась плаває такою. Як твої почуття? Покинь мене тут і дай мені померти. Повтомилися вже дівчата, але хоч не жаліються на те, що холодно. Це чисто дощова, да, туди стікає якось? Не фонтан, скажімо так. Андрій нам обіцяє, що вже от-от закінчиться підйом, але він все не закінчується. Він це от-от обіцяє вже другу годину, мені здається. От зараз, от за поворотом, тут уже все, вже згори. А Олюденіс як був, воно так і є, ніби ми її не відходили від нього. Дивимося туди, чесати вгору і краю не видно, як би. І в небо. І людей ми вже теж не бачимо, всі вже давно чіляться. А ми вривали. Ну, у нас перший день, ми з літака, ми втомлені, голодні, невиспані. Зато завтра ми вжаримо нормально. До обіду підемо спати. Єдиний варіант, що ми можемо вжарити по сну. Що там, Настя, скажи мені правду. Бірюзова вода. Вода дуже бірюзова, потрясаюча. Ще, щоб ви розуміли те, чого не видно на камері, весь цей шлях усипаний козячими какашками. І сморять тут протягом всього шляху. І ось ви йдете і насолоджуєтесь ароматами. Да, я тут уже ледь тримаюся, тут такі написи по всьому маршруту «I love you, Настя». Ну це можна витримати таке. Підйом закінчився ніби. І ми вийшли на пряму стежку. Іти стало трошки легше, бо я дійсно вже вибилась з сил. І тут пасуться коні. Вон один, он другий. Класно. Є що сказати? Одні емоції. Настя сказала, що вона залишається в замку жити. Літають до потьомка. Ага. Вже почало темніти. А ми ще йдемо, йдемо. Без сил. Без води майже, так. Голодні, холодні. Це Марія утеплюється. Вода! Вода! Марія там жиле іде. Щось ми вже трошки підубилися всі. 7 година вечора, ми реально втомлені. Шукаємо воду, шукаємо місце для ночівлі. На початку здавалося прикольно, але потім енергія дуже швидко кудись ділась, враховуючи те, що ми ніч не спали і не їли. Я знову повторюю одне й те саме. Це не виправдання, це реально так і є. Дуже важко йти. Дивіться, як там гарно. Але там дуже гарно. Надіюсь, нам не прийдеться піднімати. Інколи отак от не можеш насолоджуватись такими штуками, коли ти в
втомлений, і в мене і коліно трошки побалює, і щось натирає в нозі, і голодний, і пити хочеться. Марія загнила джиба. Ми вже знайшли місце, де люди ставлять намети, і думаю, що ми теж тут вже будемо ставати. Ти рада? Я дуже рада, тому що я вже не можу йти. Я вже, мені здається, останні кілометри йдуть на останньому бігу. Нібито ми дійшли до місця з водою, Андрій побіжав на розвідку зараз, або повернеться з водою, або ні. І, скоріш за все, ми тут і заночуємо. Тут така велика галявина, тут вже стоїть три намети. Хтось вже сушить одяг. І ми ще свої два втулимо, скоріш за все. Тут є нормальне місце для цього і дуже класні краєвиди. Хоча починає трохи накрапувати дощик. Але це класно, це така класна температура. Нам буде кльово спати в наших спальничках. В нашому стані нам буде кльово спати в будь-якому разі. Да, навіть просто тут зараз на траву лягти і все. Ми швидесенько розбили свій табір. Два ось таких зелененьких намети. Це дівчачий, це чоловічий, побільше. Настрій ніби покращився трохи. Є. Вечерю води набрали. Зараз буде вечеря. Дощик навіть перестав крапати. Ну і будемо відпочивати. А тим часом нас наздогнала от така здоровенна група ще туристів. Вони такий цілий табір виставили. Сьогодні у нас з Настю на вечерю харчі. Суп курячий з локшиною. Що там, який склад? Локшина, картопляні пластівці, сушена курка, цибуля, сушена морква, кріп, цибуля зелена сушена, сіль. Все. Залий окріп 300-330 мл у пакет, перемішуючи в міст. Закрий застібку, зачекай 8-10 хвилин, відкрий пакет та споживай. Зараз так я і зробимо. Я хочу споживати вже, не хочу ждати 8-10 хвилин. Можна сюди. Треба спочатку потрусити там, щоб все перемішалося добре, тому Настя, займись цим. А гріємо воду ми на такій пічці, щіпочниці. Прикольна штука, від паличок можна дуже швидко закип'ятити воду. Головне розпалити. Якщо розпалиш, буде так само, як газ. Але поки розпалиш, це така тіла. На мокрих шишках нормально. За тебе безкоштовно, газ не треба. До нас тут гості йдуть. Які кабани на джерелгач. Бризно. Вони вниз пішли. Може ти, щоб поживати палатку і все. Ну, вони на вход пішли. Мені розказували якось на Кавказі, коротше. Як справжній суп. Отведай сперва ти з моєго кубка. Чи гарячий, мабуть. Такий досить густий супчик. Хоча ми додали води по максимуму 330, як написано. Супа каша? Ну, не зовсім. Такий густий просто суп. Пахне локшиною курочкою ніби. Зараз спробую. Кажу. Ну, досить смачно. А на десерт у нас сьогодні чай. Чорний чай. Чорний-причорний. І ось така шоколадочка на всіх. 9 година вечора. Ми вже розлазимось по наметам. Я вже, як бачите, на своєму спальному місці. Мій надувний килимок Nature Hike зелений. Вперше буду на ньому спати. Зараз дуже м'якенько, класно. Думаю, що і буде тепло. Мій новий пуховий спальничок Nature Hike. Плюс 6 чи плюс 8 він розрахований. Дуже неочікувана погода в Туреччині. Я думав, нам буде спекотно, ми будемо спати з розстібнутими спальниками. Верхні частини намету взагалі ставити не будемо, чисто во внутрянках, але ситуація інша. Навіть дощ інколи накрапує. Зараз прохолодно достатньо. Ну, але я думаю, що саме в цьому комплекті мені буде тепло. От зараз мені дуже класно. Я зрозумів, для чого я взяв термуху. Тепер я буду в ній спати. Що там, дівчата?
готуються до сну. Дівчата теж готуються до сну. Все ж таки Настя недаремно взяла свої ті мірінові носки. Бальпаки якоїсь. Біби альпака. Будуть у неї теплі ноги. Ну а тут Андрій намагається ворватися в чоловічу берложку. У нього, бачите, килимок такий стандартний іжевський, але спальник тепліше. Наскільки він в тебе? На мінус 5? Ого. Ти будеш, конечно, розкритий спати. Жарко, стіни ломить. Всім доброї ночі. Думаю, що ми виспимося. Ми плануємо все ж таки десь о 7-й прокидатися, щоб о 9-й десь стартанути. Сьогодні був достатньо важкий день. Я сам не очікував. Спочатку думав, що все нормально, а під кінець підвбилися трошки. Втома сказала своє. Сподіваюсь, завтра буде день не такий важкий. Добраніч всім. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Добраніч. Добраніч, Настя передає всім. Good night. Lucky, lucky, lucky me.